Що маємо в Бахмуті? А в Бахмуті новин у мене, принаймні, немає. Тобто можна говорити про те, що доволі стійко тримається лінія фронту, тримаємо позиції, більш нічого повідомити, так би мовити, не можу. Але південніше, Бахмуту, та що ж мені сьогодні північніше лізе, південніше Бахмуту, от така ділянка фронту, яка дуже дивно залишається, так би мовити, нерухомою від початку Великої війни, це Гордівський напрямок. Так от саме тут на Гордівському напрямку за останні дні було зафіксовано зміни. Ну, насправді ця зміна відбулася, якщо мені не зраджує інсайт, так би мовити, 3 дні тому. Але лише вчора було оприлюднене відео на позиціях з боку Нью-Йорка, якраз в напрямку Горлівки. Так от це 225-й окремий штурмовий батальйон у складі 127-ї бригади ТРО штурмували російський опорний пункт на заході Горлівки. І це позиції 2014 року. Можемо побачити їхнє відео. Тут мається на увазі позиції 2014 року, тобто вони були фактично що непохитними з 2014 року. Тут мало що, направду, якби зрозуміло на цьому відео. Є видно лише, що застосовуються і дрони з боку противника, і дрони з боку нас, і прильоти мінометні, і прильоти артилерійські. І є штурм, доволі такий сміливий штурм від наших піхотинців із територіальної оборони. І це найцікавіше, знаєте, що я вчора говорив про те, що, наприклад, там 103, до речі, касетні боєприпаси використовуються. Я вчора говорив, захищаючи 103-ю бригаду, яка втратила позиції на якраз Сватівському напрямку, те, що зараз от ліквідовується, скажімо так, забивається ця пробоїна в обороні, про те, що це бригада ТРО, це ну не настільки навчений, скажімо так, підрозділ, як, наприклад, та ж сама десантура або що. Мені там приходили у коментарях, дорікали, мовляв, що питання не в навченості, адже та ж сама 103-я бригада ТРО, як і зрештою та, про яку я говорю, 127-ма бригада ТРО, а конкретно ми говоримо про 225-й окремий штурмовий полк, який батальйон, перепрошую, який тут працює на Горлівському напрямку. Так от, що це, мовляв, підрозділ, який вже дуже давно на передовій, і там з навченістю все ок. Я би посперечався насправді все ж таки щодо навченості, тому що ну не може бути все ок із навченістю людей, навіть які впродовж тривалого часу на фронті, але при цьому ніколи не були кадровими військовими, не розуміли кадрову ось цю от роботу і навіть вертикаль певно служби. Ну ясно, що це можна там скажуть, не мені судити, не мені говорити, але так, деякі наші бригади ТРО суттєво додали, деякі мало були на фронті, а то й взагалі майже не були на фронті, саме мається на увазі на передовій східного або південного напрямку. Деякі перетворилися у суперпотужні спецпідрозділи, і не тільки спецпідрозділи, деякі сформували згодом бригади уже бойові. Ну але звісно, що досі по ТРО є найбільше питання, що це така легка піхота, в неї немає достатньої кількості озброєння, її зараз озброюють, її, знаєш, зараз переформатовують. Наприклад, в тому числі мені відомо, що Херсонські бригади ТРО, частини, батальйони Херсонської бригади ТРО, її віддають в придане, наприклад, до десантних підрозділів, десантно-штурмових військ, зокрема на Мар'їнському напрямку. От такі пертурбації існують, і направду зараз чекає велика зміна взагалі підходу до територіальної оборони. Я не впевнений, що це позитивна зміна, коли їх фактично що повністю інтегровують у склад сухопутних військ. Я не впевнений, що це хороша зміна, тому що для того, аби стати повноцінною сухопутною бригадою, ще потрібно дуже багато часу пройти. Ну і водночас виникає тоді інше питання, постає. Ну а що ж все ж таки з цією територіальною складовою, задля якої створювалась ТРО, яка має в тому числі, і якщо повертаючись до початку, має навчати людей користуватися зброєю, має проводити певні вишколи, має проводити вочевидь, саме в тому числі і не лише покласти це на ТЦК, але й на штаби тероборони, аби вони на місцях проводили якусь певну підготовку мобілізаційного ресурсу і проводили підготовку загалом людей до протистояння. Одним словом, у мене зараз є багато питань щодо реформи ТРО. Однак, якою вона вже є, я не впливаю на цю ситуацію, хіба що інформаційно можу її, ну, сказати так, поставити під сумнів певні речі. Але повернімося до ось цих от дій, які ми побачили на відео від 225-го, нагадую, окремого штурмового батальйону 127-ї бригади ТРО. Вони провели штурм на російський, направду, доволі великий такий значний опорник на західній околиці Горлівки. Де це все відбувалося? Де ці всі розриви, штурми і, ну, доволі такий сміливий
сміливий штурм, який відбувся. До речі, він був коригований гексакоптером «Вампір», як повідомляють мої колеги осінтери і ті, хто трошечки більш наближені до ситуації. Покажу вам спершу на мапі Deep State ці позиції, які були атаковані. Отже, я так дуже схематично умовно намалював цю лінію в напрямку Комсомольця, району вже західних околиць Горлівки. От зі сторони Нью-Йорка по ось такі дуже лезні посадці цей опорник розташовується ось тут. Його зараз зайняли наші бійці 127-ї бригади ТРО. Відповідні зміни відбулися на багатьох осінтерських мапах, зокрема, наприклад, поле Волян показує конкретну точку, де з висоти 170 було штурмовано висоту 190 і здобуто її нашими підрозділами. Інші осінтерські спільноти теж демонструють ось цей опорник. Власне, тут в них навіть зазначається, ага, це вже підрозділом, якраз 225-й штурмовий батальйон на цій карті позначається. Направду, напевно, що найбільш, ну, правдиво говорить, найбільш прозора війна, коли навіть на картах деяких можна побачити розташування підрозділів. На жаль, не лише ворога, але й українських збройних сил. Ну що ж, маємо ось такий виклик, з яким мусимо давати собі раду. Але під Горлівкою здобуто великий опорник часів ще 2014 року. І це щось таке цікаве. Це посередині між Бахмутським і Авдіївським напрямком. Це може бути частиною, скажімо так, відволікаючого маневру наших військ для того, щоб відволікти, направду, увагу російських. Це тактика, це маневри, а війна – це завжди маневри. І тут не треба бути великим стратегом, щоб сказати, що це може бути відволікаючий маневр. Ну, нехай. Інколи відволікаючий маневри перетворюються в головний удар, як ми знаємо, за підсумками харківського наступу. Рухаємося далі до, власне, Авдіївки, адже тут, зрештою, Deep State, до речі, так само показали певні зміни за останній час. Ми бачимо, що знову повернулися на позиції в Царській Охоті. Це от в цій ділянці, цей відпочинковий комплекс Царська Охота, готельно-відпочинковий комплекс, і загалом росіяни продовжують спроби закріпитися в межах трьох вулиць південно-східної частини Авдіївки. Ну і з боку промки так само ось це просування було нанесене на мапу аналітиками Deep State. Що тут сказати? Тривають фактично такі дуже великі бої, значні, із застосуванням нашої бронетехніки. 47-116 бригада намагається стирати росіян із лиця землі. Те саме в якійсь мірі, що вони намагаються зробити із нашими позиціями, які не можуть взяти, тут наші бійці намагаються стерти їх, ну, просто, аби вони далі не просунулися. Великі, величезні просто ризики для позиції «Зеніт». Ви подивіться, в яких вона потенційному охопленні з'являється, тому стоїть, тримається, утім, ну, я лише можу уявити собі, які, направду, рекси, як то кажуть, там ті бійці, які не покидають цієї позиції, не панікують і продовжують її утримувати. Але бої на саме ось цій південно-східній частині Авдіївки, вони надзвичайно інтенсивні, часто впритул відбуваються ці бої. Росіяни кількісно залазять до будівель, залазять під розвалини, там намагаються закріпитися, але танки їх, ну, направду, розносять на цьому напрямку впритул, тому що танки найбільш, напевно, що ефективна на цьому напрямку зброя, оскільки з артилерією, ну, скажімо так, є питання. Південніше, в районі Мар'їнки. Отже, що маємо тут із Мар'їнкою? Ворог, що цікаво, зараз активно почав працювати по напрямку Красногорівки і північно-східніше Георгіївки, тобто в цю сторону просуватися. Таке враження, що, знаєте, ось це все навала 460 тисяч, ну то, як, направду, як таргани, от я казав, що там 81 заганяє, як тарганів у такі біга. Так от ці таргани лізуть просто з усіх щілин, яких тільки можуть. Довго це тривати не може. Ну, в будь-якому випадку це довго тривати не може, але от оскільки їх є багато і довгі вони там, де можуть, там намагаються смикати нашу оборону, щоб перевірити її стійкість. Це дуже зараз складний період для наших захисників на фронті, неймовірно складний період, тому що, а особливо найскладнішим цей може бути період, якийсь мірі для командування, щоб не дати, так би мовити, у стійку в ухваленні певних рішень, щоб зрозуміти, де може бути головний, де відволікаючий удар, де треба якісь ресурси перемістити, де резерви використати, і якось ці всі шахи, цю
шахову партію зіграти, це надзвичайно великий виклик для наших командирів. І повірте, якщо лінія бойового зіткнення суттєво не зміниться, то честь їм і слава. От честь їм і слава, направду. Далі. Отже, в цьому квадраті зараз загострилися бої. 46-та окрема аеромобільна бригада повідомляє, що також з напрямку Побєди, ну це не новина, з напрямку Побєди росіяни намагаються штурмувати позиції наших військ. Ну і я вчора спілкувався зі своїми знайомими бійцями, контактами на Новомихайлівському напрямку, де от я вчора повідомляв, що ось це просування, яке ми навіть бачимо на мапі Deep State, що це позиція Звіринець, і на цій позиції, ну, не повністю вона втрачена. Ось що вам можу сказати, переповідаючи слова наших бійців, які тут воюють.